створення локального контенту, розширення мережі покриття місцевих телерадіоорганізацій, виконання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, дотримання права журналістів, захист свободи слова, а ще функціонування організацій телерадіомовлення, перспективи та контент. Це і стало початком обговорення між присутніми. Наші мовники працюють в правовому полі, і суттєвих порушень ми не виявляємо, хоча, звичайно, завжди є, як то кажуть, до чого придратися, є окремі недоліки, які усуваються в робочому порядку. В окремих випадках, як от нещодавно, призначаються позапланові перевірки. Анатолій Ханко каже, телерадіомовлення впливає на всі суспільно-політичні процеси в області, активно формує громадську думку. Тож Анатолій Ханко вважає, необхідно створити належні умови для творчої праці телевізійників і радійників. Не залишили поза увагою і інформаційну безпеку. У нас багато місцевих компаній, це 74 наших місцевих ліцензії, 45 телерадіоорганізацій. У нас є такі види мовлення, як проводове радіо, все ще є аналогове телебачення, це у нас ще в аналогу працюють 3 телекомпанії. Очільники регіональних телерадіокомпаній розповіли про свої плани та наявні напрацювання, що стосуються контенту та мережі покриття. Звучала й теза, що телебачення та радіо відходять на другий план. Але це твердження спростували чиновники та юні журналісти з гуртка, які завітали на круглий стіл. У рамках заходу нагородили очільників регіональних каналів, працівників радіо, телебачення та зв'язку з нагоди професійного свята. Нагороди цього дня отримали і від обласної ради кращі фахівці провідних телеканалів Полтавщини. Серед нагороджених і представники телеканалу «Центральний». Анна Ружін, Ігор Луп'яненко, телеканал «Центральний».